Дивіться, зразу рекомендація, якщо треба швидко ростуче дерево, є дерево, називається павловнія. Для нашого клімату підходить, швидко росте, там 3 роки, 5 метрів. Це те, що Вова пройшов до себе садив, да? Можна замінити і вирізати, і посадити нормальні дерева. Павловнія. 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 Ну, садили. Зателефонуйте. Я не знаю, що ж. Орешки на ньому є? Ні, нема. Ні, той парк, той парк. Може, що він зараз. Та він так і є на вулиці Парковій. Звідки воно походження? Зараз воно це не вийшло. Ні, ні, у нас воно. Ну, зрозуміло, але. Просто назвати, поорієнтуватися, ну, а там прогрезок. У нас в Україні, наскільки я знаю, його вивели. І його можна формувати як високе, так і широке. Тобто, якщо його просто залишити, воно буде як струна. Подивимось, в будь-якому випадку бюджетним розписом на селі ці роботи не передбачені. Подивимося, що дійсно так, може на наступний рік. Так, я слухаю вас попроти. На наступний рік, можливо, і запам'ятається. По тому пару. Значить, на апараті навіть Олександр Володимирович трошки згаряча сказав, що було прибрано 17, скільки було прибрано? Ну там максимум 8-9. Там те, що ну, це загалом було 17, ну там були такі, такі площиною, ну це чагарник. Значить, розчищена вода, там буде футбольне поле з штучним покриттям, таке в гімназії, також саме розумію, зліва центральної алеї. Справа центральної алеї буде скейт-парк і воркаут. Так, так. Що що? Воркаут. Майданчик для воркауту. Крім того, там будуть продовжені роботи, вже як це завершиться, роботи по благоустрою. Поставлені будуть світильники, поставлені будуть лави, поставлені будуть урни. Продовжена центральна алея до кінця. Тут на кільці, де зроблено нищення, буде влаштовано піску гірку з висадкою рослин і залишиться без атракціонів, залишиться в наступному році зробити погорож. Це те, що буде там. По огорожі. Там біля, ну, по дорозі, виходить, Батюка, і як до собору їхати, там постійна пилюка, вантажні автомобілі їздять. Тому, виходить, з цієї сторони до парка нема дерев взагалі. Все це пилюка, сонце, ну, якби як для воркауту, так і для футболу, там не дуже цікаво. Чи планується взагалі там озеленення? Там планується жива. А, ну, чудово. І ще оця будівля, що раніше там були машинки, потім... Касіанік. Коли воно кудись дінеться? Нікуди воно не дінеться, це приватна власність, це підприємця Касіаненка. В минулому році була з ним розмова, він розпочав роботу, ми бачили в минулому році по, так званий шайбі. По шайбі, по тій. Має намір в цьому році її закінчити, мабуть, воно пишеться досить непогано до цього комплексу, нам потрібно ще трошки побувати на підприємці, який поряд з парком знаходиться, що це майданчик між шайбою. Ну, да. Славно виглядає, нормально виглядає. По автодрому попередня домовленість була, він начебто погоджувався довести його до ладу, хоча б, я просив, хоча б замінити покрівлю, пофарбувати і запустити там той самий політром чи якийсь там, хоча б на роликах катав, чи там двора каталась, вона на прокат там площа дозволяє. Воно під навісом, ніякого там буде немає. Ніяких інших робіт в тій зоні не планується, тому що за автодромом там зона провіцію. Ще футбольні поля не планується ніде баскетбольне поле. Чому так? Не зовсім так. У нас планується. Ну, ми ж на будущее. Ну, ви плануєте прямо в коробки. Хоч під одне кільце. Планується також такі майданчики в цій коробці, на перекрестку.
І якщо вдасться в нас, так? Ну там я б я вам не рекомендував там не ставити, тому що ГЕПа є м'яч дуже сильно. І там будуть бабушки. А так як там стоять вулиці? Там час біги. Ну там по землі, воно не так. А асфальт чи мене покриття? Ну задумки такі є, поки що ми не вирішили, де це зробити. І ще питання, чому, наприклад, не зробити те саме поле, але рядом є третя школа і четверта? Стадіон у нас є. Чого там не зробити? Для вас стадіон? Його ж ще не передали в комунальну власність міста. Ні, він НГДУшний був. І зараз ще поле здорове. Воно ну, і взагалі там майданчик величезний. Там можна зробити доступ відкритий. Довести його до ума і. А це знаєте? Ні, не знаю. Ось. До піонера. Ну і в четвертій школі так само. В центрі міста доступне, вистачає там. Так я кажу, для чого робити нове, коли є в школах вже місто? Ніхто ж у школах нічого не забере. Те, що є, ти залишиться. Ні, так ми розмовляємо про додаткові майданчики. Додаткові майданчики, які є, потрібно поділити по місту, щоб воно було більш доступно. Ігор Юрійович, я вибачаю, що вийшов до розмову. Справа в тому, що громадськість на сьогоднішній день хвилює саме те, що парк перетвориться у спортивний майданчик. І це так. Який може бути відпочинок на цій території, коли буде літати той м'яч понад головами, буде свист, крик фанатів і навіть матюки на сьогоднішній день. Ми знаємо, що на стадіоні відбувається. Тому громадськість дуже схвильована, я так по мережах відчуваю, що дуже схвильована в цим розміщенням цього об'єкту. Питання стоїть в тому, що, мабуть, з громадськістю не порадились, тому що газета «Роксолана» свого часу проводила громадське опитування. Громадське опитування показало, що люди були проти, але чомусь не було звернено увагу. На сьогоднішній день Роксолана відновила це громадське опитування, не знаю, з запізненням чи ні, але воно відновлено в соцмережах. І результати показують, що більшість набагато, мабуть, відсотків так на 10, як мінімум, значить, громадськість не погоджується з розміщенням цього об'єкту, тому що парка подальшому не буде існувати. Чому не звертається на це уваги і яким же чином останній, так сказати, ресурс паркової зони втрачати. А він буде втрачений, це однозначно. При розміщенні футбольного поля на цій території, значить, уже на парковий хрест, це вже не парк буде, а просто спортивний майданчик. Сергій Іванович, зрозумів, зовсім не погоджуюсь з вашою думкою, я ж маю на це право. Це не моя думка, це думка громадськості. Ви тут як громадянин чи як представник територіальної громади? Це думка громадськості, це не моя особиста. Можна я відповідь? Можна? Так. Зовсім не погоджуюсь з вашою думкою. Це не моя думка, я ще раз повторюю. І ви сказали ви. Ні, я сказав, вам її теж висказував. Дайте ж мені сказати, кінці кінців, я вас не перебивав. Я хочу, щоб ви поправили, що це не моя думка, це думка громадськості. Я ж вам сказав на підставі. Скажіть, будь ласка, от такі запити робляться і по соціальним мережам. От міський голова вирішив. От він рішив там парк унічтожити. Наташа каже, все, там стадіон продали, парк унічтожили. Хто приймає рішення про виконання робіт? Ігор Юрійович, хто приймає рішення про те, все, що відбувається з нашою власністю громади? Помовчи секунду. Я ще не балакала. Так, просто робіт закривається. Хто приймає рішення? Всі роботи, які виконує управління житлово-комунального господарства, виконуються на підставі рішення сесії Охтирської міської ради, яка приймається депутатами Охтирської міської ради
закріплено в програмі соціально-економічного розвитку, закріплено рішеннями сесії, які кожне з рішень до його прийняття висить місяць на сайті, передбачає процес надання зауважень, пропозицій. На це ніхто ніколи не звертає уваги. Тепер заднім числом, коли все проголосовано, прийнято, почались роботи, тепер громадськість проти. Де була громадськість, коли це все голосувалося? Де були депутати, які голосували? Покажіть хоч одного депутата, який вийшов на свій округ і спитав у людей думку. А такого не було, а люди не знали. Люди узнають по факту, коли парчуються дерева. Крім того, тому не беріть на себе відповідальність за депутатів. Ми їм задамо окремо. А ви представник територіальної громади, наших інтересів, жителів. Я впевнений. Вони вам не дають дозвіл, депутати. Ми вам даємо дозвіл, Ігор Юрійович. Ми розмову закінчили? Ні, ми не закінчили розмову. Ми тільки починаємо. Ось вам людина задала питання. Я з вами частково погоджуюсь. А ви звинуваченням реагуєте? Із тією позицією, яку ви висловили. Але оскільки дійсно громадськість схвильована, то все-таки повинен і депутатський корпус, і ви особисто, як мер, звернути на це увагу, на знищення саме, я не побоюсь цього слова, парку і перетворення його у спортивний майданчик. Вибачте, повна чепуха. Знищення парку. Великої, подивіться соцмережі, я думаю, ви слідкуєте. Я туди зайти. Значить, зараз туди попробую зайти. Якщо процентне відношення громадськості, вірніше громадських слухань по дослідженню Роксолани дає цифри там на 10% більше, то в коментарях. То в коментарях, я б сказав, це 95%, розумієте? Тому це дуже слушно. Ігор Юрійович, і в результаті через кілька років у нас нікуди не годна і так екологічна ситуація, а так екологічна катастрофа. Дерев немає, винали собі всі дерева, вистрілили. Якщо десь щось не догледіли, значить треба його погляти. Це ж така справа, перенести, знайти дійсно в районі школи, там вільна територія, абсолютно величезна, яка їде. Школи. Звичайно. До школі є. Доводьте школи до громади. Можна поруч розмістити. Площадки. Не можна, я вважаю цю пропозицію слушати. Дуже вдячна за те, що розміщує. Но парк знищувати. Ті футболі поляки. Я вважаю, що площадку для скейтбургів. Скажіть, будь ласка, на даний момент уже все, більше дерев не будете випилювати? Ні. Все. Уже випиляли. Вони вже випиляли, вже ця розмова далі не продовжується. Наташа, ця розмова про чудово. Це самовільне рішення суперечити Росії. Уже назад не вернеш. Наташа, нам нужно повісти. Я знаю. Людина правильно каже. Ігор Юрійович, все-таки давайте повернемося до парку. Ми там 2 роки тому паслись кози. Не було всім однаково, піднімалися питання і на засіданні міськради піднімалися. І питали кошти ті, що ще при Ірині Івановні на проєкти виділялись. Ви тут не виросли, виросли, я вже знаю. Про чорти верховися? Та при чому тут чортове? Там була куча качель, крім того. Ігор Юрійович, на одній із розмов таких, я не пам'ятаю, мабуть, на громадській раді, ви сказали, що цей парк на ніч будуть закривати на замок. Правильно я зрозуміла? Коли встановиться забор? Ну, я це чула особисто. Ви чули це особисто, я розповідав, що я виріс поряд з цим парком, я розповідав це дійсно на громадській раді. Я виріс поряд з цим парком, і я тоді сказав, що коли я був дитиною, парк на ніч закривався. Тепер він буде закриватися чи ні? Все. Там все, ніхто, тому що багато було атракціонів. А раніше дійсно парк на ніч 12 часов, літо закривалося і 12 часов. Якщо ви готові вислухати педагога, то я бачу в цьому раціональне в тому плані, що нам треба розвести молодь здатну до активної дії на словах і на всьому дітей і батьків. Та ситуація, яка складається на
площадці Рошен є небезпечною для молодого покоління. Поряд діти граються і поряд вже сидять молодики, випивають. Діти для себе засвоюють алгоритм діяльності. Я підросту, я буду випивати на лавках. Тому для міста, я вважаю, потрібна територія, де могли б прогулюватися спокійно з уникненням небезпеки, почути брудну лайку, побачити випиваючих молодиків. Територія, де прогулюватимуться старі люди в віці, діти і мами. А за яким критерієм ви ділите цих людей? Вам не здається, що і отакі, і старші люди мають навпаки вміти комунікувати між собою? Ідеально. Різновікових. Значить, почекайте. Не діліть людей за віком. Ні, ви не праві. А тимо, що випивка і матюки у громадському місці, цим поліція має займатися. А розділяти старших і менших, це оце сказали педагоги. Може бути. Це не педагогічно. Це моя думка. Ні, місце для відпочинку. Правильно чи неправильно? Ні, це справа в тому, що... Моя думка. Може, я не так зрозуміла. Може, ви мали на увазі... Територія для відпочинку. О, для відпочинку, а не для того, щоб випити по матюкальця. Такої території в місті немає. Тоді ви дійсно мене не зрозуміли. Так ви так сказали. Надо ж було покарати. Людина дуже неправа. Людина хотіла звернути увагу на те, що функціональність стадіону для футболу і функціональність просто парку, вони не сумісні, абсолютно не сумісні. Шановні присутні, у мене немає часу на це. Ну, будь ласка, дайте я докажу, вже потім будете вже між собою спорити. У мене таке враження, що ми сьогодні обговорюємо, що вирішили в парку поставити якусь рюмочну там, чи бордель, чи щось. Ви мене просто прошокуєте оцим. Спортивні майданчики, яких не було в місті. Стадіон. Не було. І все було. Раніше все було. Ігор Юрійович, дайте докажу. Ну, майте повагу. Спортивні майданчики. Той самий скейтодром. Це для кого? Для дорослих? Дайте докажу. Для дорослих, для випивок чи для дітей? Наташа, пожалуйста, прикрий. Дай докажу, я тебе не перебував. Для дітей чи для молоді, яка активна і яка займається спортом? Це для кого? Для молоді, яка займається спортом. Не бухає, а займається спортом. Воркаут. Ну дайте докажу. Воркаут. Це для кого? Для дітей, які займаються спортом. Так, ну, футбольний майданчик. Для кого? Для дітей, які займаються спортом. Про що ви балакаєте? Тепер. Ну, подожди, дайте докажу. Тепер, по зонам віддиху по парку. Ви ж там були, прекрасно знаєте. Ви бачите, де почались роботи. І це казав і на громадській раді, і на сесії, і кругом казав. Парк буде розділений на дві зони. Зона відпочинку, яка ближче до площі. Ось за клеткою. І спортивна зона, яка буде далі виходити туди на батюка. В чому проблема? В чому проблема? Ігор Юрійович, я вам скажу, в одному проблема дуже велика. Ви не питаєте думку людей. Це злочин уже. Даже хороші ваші справи. Ми узнаємо по факту те, що ви плануєте в парку, в цьому, да, у парковій, на парковій. Хороше діло, але люди в шокі за те, що вони не знають, що там ще є. Ви зрозумійте, будь ласка, ви робите, маєте права нічого виступити. Наташ, ще раз пояснюю. Наташ, насчет цього? На комісіях це обговорювалось, на сесії це обговорювалось. Я ж виставляю це все. Маю право вирішувати за громаду. Це не комісія, це вирішувала рада. Рада через громадську раду це не обговорювалось. Наташа, я якраз і громадських обговорень не було. Не було. Наташа, я тобі кажу, одна стільне рішення, і ти місто голови, та через депутатів протягнути. На даний момент уже дерева назад не вернуть. Все. Наташа, но самовільні рішення, якщо зараз промовчать, будуть прийніматися ними далі. А вони тільки від громади. А вони не самовільні, вони підкріплені рішенням. Маю право вносити пропозиції, які голосуються на сесії. Ви у громади спросили, ви громаду представляєте отут і її інтереси. А сесія – це не громада? Звісно, ні, ви що чуєте? Громада – це жителі, відкрите, визовіть юриста і відкрите закон про місцеве самоврядування. Можна, не хочуть дискусії. Громада – це жителі на території. Наташ, ми прощолкали. Я извиняюсь, можна?
Да, тут громада прощелков. Ну, правые, и вот, ну, правые, реально правые, и вы правы. Правы в том, что вы действительно выставляете это все дело на сайте, и через сессию пропускается. Депутаты, это, естественно, представники громады. Просто, наверное, надо чуть-чуть расширить ну, механизм. Да, вы не будете громадские слухания. Потому что мы людям свою информацию, ну, вот, которая по нашему объекту, мы ее, ну не знаю, палкой в голову вдалбливаем и все равно мало. А люди вот ничего не знают, все равно, даже я не знаю. Из практики по своему объекту вы убедились? Конечно. Олег, по одному. Если вы сейчас... Просто чтобы мы не перетягивали канат. Чтобы не, мы не канат. Я например, по вашему объекту. Если вы до того, как начать какие-то работы, подавать проект, пішли по квартирам і почали спрашувати, а що ви, а як ви, проти чи не проти? А тепер ще давайте ось новий дом сходив, а тепер ще ви б його ніколи б не зробили. Що, не ходили? Просто ніколи б не зробили. Вони ходили. Ось ходили. До нас не ходили. Ось безперевідно ходила по вулиці. Давайте, будь ласка, справа в тому, що ходить, як ви говорите, по квартирах погоджувати законодавство не вимагає. Повинно нас, бути проєкт, повинен бути погоджений, виставлений на загальне обговорення, не бути не виставлений, тому що громада, територіальна громада, де я проживаю, значить, почула ось тільки недавно, що такі дії відбуваються. Це раз. Громада не проти того, що розширяються спортивні об'єкти. Абсолютно. І вдячна дуже вам за те, що ви дійсно на території Охтирки це впроваджуєте і повинно воно бути, але не на тій території. Це явно не на тій території. І, звичайно, ви розмістите цей об'єкт. Вам зараз громада дуже вдячна за багато зробленого, корисного і так далі. Я не буду говорити. Вам, не так. Вам, так сказати, похвалити, щоб не перехвалити. Але це дійсно так, що багато робиться в місті дуже добрих справ. Але якщо розмістите ви ну, загалом депутатським корпусом футбольне поле і цим закриєте, по суті, спокійний відпочинок людей у парку, що це дійсно так буде, тому що ви крик, стадіон, ну футбол, невже я неправильно говорю, що футбол – це крик, шум, і гам. І у нас для цього є прекрасний місце. І фанати, ми пам'ятаємо, Київ. Ну, Юрій Юрійович, підождіть, почекайте, будь ласка, не перебувайте. Ви мене просили, а тепер я вас прошу не перебувати. Значить, і ми свідки того, що відбувалося, як приїжджали кияни грати в футбол. Значить, це страшне. Історія пам'ятається. Тому все-таки громада, не, якщо розміститься цей об'єкт, буде недобрим словом згадувати депутатський корпус. Дякую. Дякую. Залазьте 100%. Давайте таким чином, давайте я собі докажу відповіді на запитання, які були, вже раз вони були. Позицію я почув, я з нею ще раз кажу, я з нею не погоджую. Це моє право. Я переконаний і зараз, і на 100% переконаний, що ці об'єкти підуть тільки на користь. Тільки на користь. На користь кому? Громаді. Да? В обличчі кого? От назовіть мені. Дітей. А де діти будуть з колясочками, то есть родители ходить з колясочками? И бабушки, дедушки, ми туди тільки ходили, більше нікуди. А сейчас куди? Де вони ходять? По центральній вулиці. У нас дерева повипилювали всі по всьому городу. Ви подивіться, які стрічки позорні стоять. Ігор Юрійович, у вас внуки є малесенькі в колясочці? Дуже маю. От ви тоді розуміли, що ви розмовляєте. Ви в сарай перенесли з ними потім. Ви за особистим вашим розпорядженням, а ви кажете, громада вирішує. Розумію. Нічого не розумієте. А ну що ж я можу розуміти, звісно. Ну то що у вас немає цієї дитинки?
Ви б взяли б колясочку і вспомнили б того мера, який вирвав там дерева. У мене, наприклад, серце боліло, коли це я побачила. Я не можу, для мене дерево, ну як так можна таки? Так давайте виділи посади. Та ви що, я сижу. Так давайте, ми виділи тобі посади. Давайте, Ігор Юрійович. Ми скільки років про це балакаємо? Ми посадили не одне. Класні парки, я бував в різних містах, Гадя, Чоромни і Тростянці. Там величезна паркова зона в оцих всіх містах. Десь він ухожений, десь не дуже, але основна особливість в тому, що є багато стежок там. І там просто справді можна мами з коляскою погуляти. Ну, по суті, лабіринтами і все. Просто для того, щоб можна було погуляти з дитиною на свіжому повітрі. Свіже повітря – це по-любому ну, якийсь тіньок, коли жарко, і дерева. От. Тому зараз опір такий, тому що скорочується дійсно паркова зона. Якщо ви кажете відпочинок, частина парка, яка виділяється на відпочинок. Там, по суті, дуже багато плитки, стоїть клітка, стоїть цей фонтан і качелі. І цей же ж пам'ятник. Качелі, ну, шум-гам, по плитці, по сонцю ніхто не гулятиме, а далі туди зайти, ну, справді, мало місця. Якщо ви, наприклад, влаштуєте там для воркінгу стенди, ну, чи там турніки, класно. Поки мама катає з коляскою, папка пішов там позанімався. Або папка прийшов з малим старшим на турнік. Але, оце комунікація різних поколінь. Але, але матюки і фанати. Ні, але ну, футбол там справді, воно займає багато місця. І рядом є третя школа, четверта, де можна ну, так само погуляти в футбол. Дивіться, ще ж, я ж ніяк не можу... Там же ще відділи освіти, вони не завжди дають доступ. Я не можу довести розмову до кінця, і ви Наташа, не даєте... Наташа, не піднімайте? Давайте, я з дітьми спілкувалась, їх не пускають у спортзали. Мені цього достатньо. Зайдете мені довести до кінця все-таки ж думку. Значить, дивіться. Абсолютно вірно, ви кажете про розвиток паркової зони. Якщо ви не помітили, я на цьому робив акцент. Я для себе особисто робив акцент на паркову зону, не там. Тому що там дійсно, вже після того, як вирубали дерева, отоді, ну, колись мені, коли був дитиною, мені здавався той парк ну, страшенно великим. Зараз я заходжу, я не можу зрозуміти, що, який ж тут був парк. На сьогоднішній день там парк, як такової паркової зони, я не можу це назвати парком. Це, скоріше за все, сквер, а не парк. Тому саме тут можна помовчати, Наташа. Саме тому зроблено акцент і продовжуються роботи про розвитку іменно паркової зони за Кнежею. З переходом через річку, з переходом до будинку Малої академії наук, переходом до сторону до адміністрації. Це, там отак місто, зелена зона, де можна розвивати цю територію. І там ви ніяких спортивних майданчиків не побачите. Там будуть виключно, ну як я бачу собі, будуть виключно розважальні такі от заходи. Саме для спокійного відпочинку. Дитячий майданчик тут один, можливо, там ще один буде, якісь атракціони, зелена зона, річечка. Там більше підходить зона для того, що ви кажете. Тепер по цьому парку, чи скверу, чи міському парку, як він називається, чому ще було прийнято одним з мотивів, було прийнято рішення по тренажерам і футбольним полям. Ви знаєте, що зараз ведуться, і я сподіваюся, до 1 липня будуть завершені роботи по реконструкції приміщення на Успенській площі, де було колись ДАІ. Ми міняємося приміщеннями з державним казначейством. Вони переходять в це відремонтоване приміщення, а приміщення колишнього банку України ми забираємо у них на баланс міста і розміщуємо там спортивну школу, яка не має на сьогодні свого приміщення. Ну, крім заводу, займається Мійович, немає більш нічого. Там чудове приміщення,
перший поверх, другий поверх, який не має не перекриттів, ну, хто там був, той знає. Плюс підвальні приміщення для технічних служб або окремих тренувань. Ми розміщуємо там спортивну школу. У цьому залі, де зараз фактично знаходиться спортивна школа, це там кібітка, один кабінет і спортивний зал, чудово знаєте. Щось залишиться для спорту налаштоване, але не це головне. Ну, я б не хотів би лізти наперед дуже так уже багато, по тому що по стадіону, кому я там що віддаю, «Укрнафтою» на минулому тижні прийнято рішення про ліквідацію футбольного клубу «Нафтовий». І вони будуть, все. Уже прийнято рішення правління, футбольного клубу не буде. Постає питання по спортивному комплексу. На сьогоднішній день весь спортивний комплекс знаходиться в податковій заставі державній фіскальній службі за борги, які «Укрнафта» повинна держати. Ми їм нічого не повинні. Стадіон – це власність міста, всігда він нею був. Ви документи бачили на власність? Ну, давайте послухаємо. На сьогоднішній день, зачитно уваги репліки пана Наталі, значить, досягнута домовленість і робота ця вже почалася до виходу «Укрнафти» з території спорткомплексу. Їм цей об'єкт не потрібен. Вони хочемо, ми хочемо, вони звідти підуть. Аби не повторити долю «Алмазу», почалась вже місяців 4 чи 5, почалась робота, щоб цього всього уникнути. І почалась в якому напрямку. Ми чудово собі розуміємо, що той технічний стан, який там на сьогодні є, по-перше, він нас налаштовує. Ми домовились, уже домовились, і, мабуть, завтра приїде виконавець уже, що «Укрнафта» за власні кошти до відмови від цього об'єкту зробить ремонт покрівлі над басейном, зробить шатрову покрівлю, тому що там є питання, відремонтує систему кондиціонування в басейні, тому що там, ну, хто там був, бачили, що там постійно, ну, волога і... Ну, принципі... насправді не кондиціювання, а саме вентиляція. Ну, вентиляції і кондиціювання, ну, це так воно називається. Відремонтують вони оце. Вони влаштують навколо стадіона бігові доріжки з сучасним покриттям під легкоатлетичні вправи. Вони влаштують за власні кошти на території стадіону стрибкові зони. Зони для метаній, ну, стрибкові – це довжина тройний, висота – 6. Для метаній – це ядро, диск, копьо, ну, це майданчики. І весь спорткомплекс буде переданий із балансу «Укрнафти» на баланс територіальної громади Сумської області. Іншими словами, облради з фінансуванням з бюджету області подальшим фінансуванням цього комплексу. Домовились, ну я не хотів цього казати, ви ж видавлюєте, знаєте, зараз це ще й тріпають. Домовлені досягнення про розміщення на території спорткомплексу спортивного дитячого ліцею. Дитячого спортивного ліцею. Що зась? Городу туди зась, громаді міста туди вже не зайти. Наташ, нас з тобою кудись можна не пустити? Хай і остальні такі. Так, а при чому? У мене діти ростуть. Наташ. Чи вони теж дожди? Вона Ліга попробує кудись не пустити. Хай учаться бути пробивним. Ігор Юрійович, на область передали наші ринки, де вони? Передали наш автовокзал, де він? На область передали наші газове... Ну не Ігор Юрійович це робив. Передали? Тихо. Де воно? Тихо. Так, все у приватній власності. Повикрадали наші газовики, наші персональні дані, і тепер обкрадають нас тут всіх на території. А ви розводите руками, я ж нічого не віддав. Ви вже віддаєте, ви вже на цій посаді. Давайте розвалити його. Дивіться, ви уявляєте бюджет «Укрнафти»? Все одно власні фінансувати за свої кошти ми будемо утримувати. Давайте, кошти утримуйте. Ви вже дамбу наутримували, хватить. Утримувачі знайшлися.
Будь ласка. Зато ви на утримували. Будь ласка, не потрібно. Ми хоч щось зробили. Дайте я закінчу. Для людей. Дайте я закінчу. Наробили вже діятелі. Що діятелі? Про що? Дамба повернута у власність громади на території. Правильно? Правильно. Зариблена вже 3 роки. Риба єсть? Єсть. Ніхто зараз без риби не уходить. І що? Нічого, просто треба вчитися ловити. Коли нерест, соблюдають правила. І все. А що вам з цього треба мати? Податки оплати. Ви інтереси громади повинні відстоювати, а не думати, откуда дійсно. Ігор Юрійович, стосовно дамби, що має громада? Сугак робочі місця дає, воду закачує з ставка безкоштовно. На полів тих же ж самих своїх оцих садів і всього. Зарплати плати, податки плати. Те, що вони не спустили вчасно, не підготувались до весни, це ще, я думаю, прокуратура повинна розбиратися. Але сказати, що громада не має нічого з того ставка, неправда. Відпочину. Та не обмануйте, Ігор Юрійович. Ладно, все, підожди, ми не тут зараз говоримо. Так ви ж зачепили цю, не треба. Давайте за стадіон розказуйте. Вже не хочу. Та я розумію, давайте, що ви не хочете. Ну ви ж самі на дамбу звернули. Так от, якщо нічого не з'явиться, спадкомплекс буде збережений. І там, на цьому... І переданий під куди? Та можна помовчати секунду? Чи не можна? Я вже сказав, куди буде переданий. Якщо не дійшло, подивіться зараз. В облраду. Вам не сказали правду, Наташа. Ну, одна ви правду знаєте, більш не... Устроїв забастовку! Позавчора сказали. Наташа, чому ви зараз не кажете це на камеру? Слово в слово ти сказала. Що сьогодні? Просто розуміть мене трошки більше, ніж язиком тріпати. Далі, значить, якщо нічого з'явиться і все це буде реалізовано на території спорткомплексу, крім ліцею-інтернату, будуть і для цього саме проводити ці роботи, задіяні наші міські секції з легкої атлетики. Саме для цього робляться бігові доріжки, стрибкові сектори і таке інше. Крім того, буде задіяно дозавантажена учнями 4-та школа, а на сьогодні не завантажена учнями виходжена посіл. І я представник 4-ї школи тут є. Я думаю, це школі піде тільки на. Ну, за умови, якщо ж ви не переведете середні старші школи у 3-ю школу. Середні старші школи. А що ще таке? Звучала така думка. Це тільки думка в обговоренні. Ні, це не рішення, це тільки думка звучала. Ми її не дуже в неї віримо, звичайно. Середні старші? Трішки навпаки. Трішки навпаки. Ну, це ж тоді ще, значить, означає ще одна думка. Тоді як? Мені цікаво. Молодші перевести в інші школи? В будь-якому випадку буде формуватись по наявності приміщень школа. Зайві, ну, які не будуть, не зайві, які не будуть входити. Будемо проводити. Але спочатку будемо наповнювати вашу школу. Угу. Тобто при існуванні наповнення 11 класів ми отримаємо додаткових учнів, які будемо розміщати свої класи. Абсолютно. Отака пріоритетна думка, так? Тому що там дітвора якраз старшого віку, не молодшого віку, а якраз старшого. Заховують яких ви будете на сьогодні нормативно чистити. І вони будуть дозавантажувати якраз вашу школу. Трошки не так. А тоді школа зможе проводити уроки фізкультури в цілому не спортивні класи, а загальноосвітні класи на базі спортивного закладу? Бо ми 6-8 років це питання не можемо вирішити. Зможуть однозначно, але дивіться, щоб не було ніяких ілюзій і не було там ніяких питань. Знаєте чудово, що утримання футбольного поля основного і тренувального з травою, те, що кажуть, травою десь є, ну, це дуже коштовна річ. Дуже коштовна річ. Безумовно. Заняття на тих самих бігових доріжках, на стрибкових секторах, легка атлетика. Це можна буде займатися. Використовувати футбольні поля, скоріш за все. Спортивна зала, басейн, підтрибунні приміщення. Там, до речі, також будуть розміщені багато класів допоміжних приміщень. Там, ну, вимоги до ліцею, вони ж такі самі, як і до школи, трошки навіть
більше. Тому там доведеться багато ще чого переробляти. До речі, це вже обраховано прийнято там будівництво міської обласної ради, і десь приблизно на 10 мільйонів область дасть фінансування, щоб привести це все в відповідність для отримання сертифікату. Там не так все просто і так все не робиться. Тому і це до чого я вів. І це було загалом все, що там був організований спортивний комплекс, і в парку будуть розміщуватись деякі об'єкти спортивного спрямування. Спортивна школа звідти буде перенесена, я вже сказав, на площу або на стадіон. Тому завантаження оцих паркових спортивних споруд буде виключно, скажімо так, дітьми з вулиці, не спортивних секцій, не так, як зараз у гімназії штучне поле, що там і нафтовик тренується якийсь клас, і хтось іще, і з вулиці пацани не просто не можуть зайти, не встигають зайти. Саме для того, там не буде ніяких не фанатів, ніяких дядьків, там буде дітвора. Так хто втовпиться, виходить. А навіщо тоді спортивну школу переносити сюди, Банк України, я називаю приміщення для казначейства? Ну, якщо там приміщення на стадіоні дуже багато. Не вистачить приміщення, не вистачить приміщення. Там же ж там все дуже було в комплексі. До 200 дітей. 200 ніби це звучало. Що, це так багато? Ну, це немало. Якщо гуртожиток розрахований, готель розрахований сьогодні на 75 місць, то його ще потрібно буде допрацювати, щоб куди хоча б 140 дітей місць. Там не вистачає приміщень, а спортивну школу, знову ж таки, легкоатлетичні дисципліни залишаться там, а єдиноборство, там боротьба, переведемо туди, тому що вони не поміщаються. Ну, я знаю, що там дуже тісно. Ігор Юрійович, а можна запитати, не розглядалось питання щодо розміщення стадіону для футболу на території коледжу? Колись піднімалося питання, щоб тренувальний стадіон розмістити саме там. Дуже раціонально було б і коледж виграв в цьому. Тому що там поле занедбане, але місце дуже хороше. Дуже хороше. І підходить саме для розміщення. Розглядалось, але ми зараз ведемо розмову про майданчики і штучним покриттям. А в коледжі поле, яке теоретично, ви правильно кажете, можна зробити з... Але це набагато дешевше для бюджету. Набагато дешевше. Дешевше що? Трава? Звичайно. Ви дуже помиляєтесь. Враховуючи те, що дренаж, там оскільки спрощений дренаж, потреба в дренажі спрощена форма його, тому що низько, високо ґрунтові води підступають, і трава там прекрасна завжди, там кози не встигають її поїдати. Не зовсім вона прекрасна. Ні, прекрасна, і тому затрати при вивченні цього питання. Значить, я думаю, що значно менше, ніж штучне покриття. І саме основне питання, що не буде знищений парк. А ми на звичайній землі. Кусочок, останній острівець, саме в центрі, те, що один парк є, це одне. Вистачає для прогулянок вам з дітьми, тому що там, наприклад, люди з 10-ї, 8-ї сотні, їм пертись за Княжу, це... Пертись – це 800 метрів. Ігор Юрійович, вашому, як у вас ходять маршрутки і автобуси, це пертися, це так і називається. Далі, ще, питання ще таке. Я ж не про вас кажу. У города нема нормальної ні одної маршрутки. Хочуть їздити, не хочуть їздити. Автобус тиждень. Стане тренером зробити. Ми закінчили, можна запитання? Ні, ще виступати. Я ще хотів спитати, встановлені качелі, наприклад, в центральному парку міському, вони скриплять, розламані. Обіцяли. Фарбували. Не зробили? Вони скриплять, там в соціальних сетях люди пишуть, що самі
винужені там змазувати, коли її фарбували. Ну, це було дві неділі тому. Я прийшов, фарба з кісточками лежить на горці, пофарбовано тяпля. Це до 1 мая було. Вони були, правильно, коли ви були, була фарба з кісточками, бо вони фарбували даний майданчик. Мене цікавить, хто взагалі фарбував? КП «Благоустрій». Хтось приймає роботу КП «Благоустрій», ну якби як міська рада, чи їм же гроші за це платять. Ну, зроблено далі. Якийсь поточний ремонт постійно треба проводити, тому що там сходинка десь відломилася, тому що ну, дітвора бігала, вона, ну, наприклад, нижня, як правило, тому що там земля ну, гниє і все. Качеля та, що там по кругу крутиться, вона взагалі ну, вже скільки років вона так чисто стоїть. Тут я вам спробую відповісти. В думках є таке, що коли ми закінчимо роботи по тому парку, по міському парку, там потрібно буде вводити штатну одиницю наглядач парку. Обов'язково. Тому що, по-перше, там є фонтан, який потрібно постійно обслуговувати, міняти фільтри, чистити. По-друге, там потрібно проводити покос трави, ремонт атракціонів, врешті-решт дивитись за тими урнами, десь відправляти, десь щось якісь. Купущики підрізати, де щось висадити, цвіти полить. Там потрібен постійно чоловік. І там. Не один. Хоча б один. Ігор Юрійович, ще це таке питання. Щодо розширення паркової зони. Я, в принципі, не володію інформацією, наскільки реально понад річкою облаштувати зону для прогулянок, починаючи, ну, наприклад, Шевченка, закінчуючи Коментарна. Це реально, ні? Не зовсім. Ну, все-таки така от теоретично, зона для... Теоретично реально, але це дуже... А ну, хай коротше. Вартісний. Чи можливо, а от тоді в мене наступне запитання. Чи є така практика, коли громадські активісти, що долучилися до бюджету участі, об'єдналися і створили один єдиний проєкт? Територіально розподілили ці частини річки для того, щоб облаштувати вирубку чагаща. Я ж питаю, чи існує такий... Практика громадських бюджетів взагалі це перший проєкт. Тобто це реально. І можливо, якщо ми вирішуємо свої питання на своїх територіях, якими цікавимося, то можливо доцільно об'єднатися і створити таку прогулочну зону, яка б закольцювала, можливо, все місто. Тому що сісти на велосипед і проїхати не понад дорогою, переживаючи за своє життя понад річкою, було б на бюджет участі виділяються кошти. Да, є положення, де передбачено там великі, малі проєкти, але положення можна змінювати врешті-решт. Якщо буде така ініціатива, як ви кажете, буде загальна думка всіх людей, то всі кошти можна внести зміни в положення або піти шляхом, що ви кажете, розбити його на зони, да, або просто об'єднати це все в один проєкт. Це можливо. Тоді необхідна допомога. Якщо ми будемо окремо працювати, то в нас не вийде прорахувати бюджет. А якщо працюватиме... Дивіться, послухайте. Але щоб не було ніяких ілюзій. Ще раз кажу, це проєкт дуже дороговартісний. Дуже дороговартісний. Ви думаєте, чому там по цьому парку робляться там, тоді кусочок на шматочок і ще шматочок, тому що не вистачає духу на це все. Якщо ми візьмемо всю зону, про яку ви сказали, це ну, сотні мільйонів. А якщо ми за декілька років? А чи сотні? Це сотні. А якщо за декілька років? Якщо поступово? Я ж не проти. Можна? Довготривалий проєкт. Можна і поступово, можна йти локально, можна, ну, ми балакаємо зараз сюди, і ми маємо отой, наприклад, парк. Дивіться, у нас, ми на сторону до адміністрації можемо перейти? Можемо. А можна перейти на бік до бані минулого колишнього? Можна, тільки там територія міста. Можна, тільки які в чому сенсі? Зону так само створити для прогулянок, тихих. Ну, для того, щоб там створити зону, потрібно, по-перше, прибрати оці всі будівлі, які там, ну, не прибрати, а хоча б огородити, там же ж ви знаєте,
спальня, там ці собачі топи, пожарка, там що там на смисла. Ну так, так, почистити. Ну як почистити? Наприклад, територія міста потребує уже площадки для виробництва. Набагато перспективніше з цього зору. От перейти через місточок, де собачий переулок, і вліво. Вліво. Набагато перспективніше. І зона більша. Ну, це на початковому етапі, а розширити, щоб можна було йти довго. Тому що ходьба для так, людей... Ви пройдіть від адміністрації, пройдіть до річки, пройдіть до... Перехід від Дніпра до Київської. І вліво. Бачу. Вліво над річкою і далі. Там йти. Ага, аж до армії. Тоді так, бо я не вважаю, якоюся територія. Там велика територія, яка більш перспективна. Вона тихіша, вона вільна від забудови. Вона в відстані просто довша, ніж цей участок між містками, вона на Батюка. Вона вільна від забудови, саме головніше. Там були спроби взяти земельні ділянки під забудову.